Мурмяу. Пізнавалка. Всім теплого вечора. Зичимо вам. Ми, журналісти рубрики «Пізнавалка». Тема у нас сьогодні холодна. Я б навіть сказала крижана. Адже мова піде про найулюбленіший мультик дітей та дорослих «Фроузен. Крижане серце». Сьогодні в студії телепрограма Анастасія Радюк та Анастасія Гайбунюк. І ми детально дослідили створення цього мультику. Якщо детально, то «Фроузен» означає «заморожена». Великий плюс мені з англійської. Окей, йдемо далі. Це американський комп'ютерний анімаційний мультфільм студії Disney Pictures. Сюжет був створений за мотивами казки «Снігова королева» від автора Ганса Крістіана Андерсена. Фільм вийшов 27 листопада 2013 року. Здобув премію «Оскар» за найкращий анімаційний повнометражний фільм. Але до того творці працювали над варіантом «Снігової королеви». У березні 2010 року робота над цим проєктом була припинена. Після чого у грудні 2011 року Дісней заявив, що нова назва для свого творіння буде «Фроузен». «Крижане серце» створений за допомогою комп'ютерної анімації. Режисером цього мультфільму є Кріс Бак, а продюсерами стали Джон Ласете і Пітер Дель Бехо. У 2012 році було опубліковано, що одна зі сценаристів, яка займалася мультфільмом «Ральф», а саме Дженніфер Лі, вирішила приєднатися до режисера в якості помічника режисера. Пісні до цієї картини написані бродвейськими композиторами, яких і ми могли чути раніше – Робертом Лопесом і його талановитою дружиною Крістен Андерсон Лопес. Так до слова скажу, що у мультик не увійшла одна пісня – «Осінній карнавал». За початковим задумом королева Ельза повинна була бути злодійкою. Але як же і було сказано, пісня «Відпусти і забудь» змінила повністю хід історії мультику, адже пісня дуже задушевна, або її виконував злий персонаж, тому сюжет був переписаний. В порівнянні з попередніми діснеївськими повнометражними мультфільмами, у «Крижаному серці» звучить найбільша кількість пісень, перекладена 25 мовами. Діти їх знають на пам'ять. Про все, що залишилося за кадром «Крижаного серця» в наступних програмах циклу «Крижане серце» у рубриці «Пізнавалка». Дивіться та не пропустіть! Загалом мультик дуже класний. Отож дивіться всією родиною, як і телепрограму «Небесна колискова». Па-па!